Не всі пасажири у неділю 9 грудня змогли дістатися до місця призначення. На Тернопільщині водії відчули усі принади зими – ожеледиця, хуртовина, налипання снігу. Через несприятливу погоду чимало автобусів або не виїжджають на рейси, або прибувають із запізненням. Інколи й на годину. Водії нарікають на стан доріг. Розповідають, найгірше було у неділю. Вчора взагалі бездоріжжя, можна було казати. А нині трошки чистять, але слабенько, так як в Тернопіль неможливо заїхати. По об'їзні фури поробили пробки і все, ти їхав через Лесі Українки. Я зі Львова їду, то добре, почистили, нормально. А далі не знаю. Є трохи декуди місцями, а так можна ще мирити. А в яких напрямках ви їздите? Я їду на Рогатин. А я вчора ті не робив, вчора ті був вихідний, я нині роблю танком, що його їдеш, ну там менше більше може бути, я не кажу так, що ідеально, але декуди там трошки може, то таке тут не можна так зробити, бо мені зробило так, як має бути, але можна ще мирити, можна їхати. Надокучає безперервний сніг і пасажирам. Роботи велися, я бачу на Бандери вулиця і на Злуки, я бачу особисто їхали, розчищали. Це була друга ночі. Ну, стан жахливий. Я не знаю, ну, типу, ясно, що служби працюють, як можуть, але ну, не справляються. Не знаю, чи технічно, чи по людям, ну, не справляються. На різних напрямках доріг на Тернопільщині ситуація різна. Водії розповідають, дороги розчищають, але вони слизькі. Важко було сьогодні дістатися сіл у напрямку Підгайців-Борщова. Трохи краща ситуація на дорозі до Бучача й Гусятина. Проблемою залишаються віддалені від центральної дороги села. Відмінити рейс або заборонити рух автобусів входить у компетенцію дорожньої служби ДАІ та товариства «Тернопільавтотранс». На автовокзалі Тернопіль кажуть, такі рішення виправдані, бо безпека пасажирів на першому місці. Не випускаємо, затримуємо автобуси, повертаємо в зворотньому напрямку, бо безпека пасажирів в першу чергу. Станом на сьогодні зранку вже є 25 зривів. Ну, бували зриви такі у зв'язку, що запізнився автобус, не повертається в зворотньому напрямку, бо дуже погана дорога, чекає до вечора, можливо, прогорнуть дороги. На дорогах Тернопільщини, за словами водіїв, працює спецтехніка, яка розгортає сніг. Як тільки погода покращиться, автобусні перевезення знову повернуться у звичний графік. А поки що водіям області радять, без крайньої необхідності не їхати у далеку дорогу.